Досвід попередньої зими нам показав, що електроенергії нам буде не вистачати. І для того, щоб продовжити спокійно собі працювати, робити каву, дивитися телевізор, грати в приставку та, в принципі, бути енергонезалежними, нам потрібна зарядна станція. В сьогоднішньому відео у мене новинка 2025 року від відомого топового бренду EcoFlow. Зустрічайте EcoFlow Delta Pro 3. Як ви бачите, дизайн EcoFlow поміняв. Він тепер виглядає футуристично. Думаю, їм 100% треба подаватися на премію Red Dot, тому що, я думаю, вони її виграють. Ми розуміємо, що EcoFlow вже має гарний досвід використання зарядних станцій, точніше випуску і фідбек від своїх споживачів. Тобто ми знаємо, що Delta Pro, яка випускалася у попередніх роках, дуже зайшла багатьом споживачам. Вона потужна, вона комфортна, вона має колеса, вона має ручку, можна переносити. Тобто і жінка, і чоловік, і дитина може спокійно її перевезти до себе, до телевізора, включити і пограти в приставку, або щось приготувати, ну або просто попрацювати. Тобто я тут думаю, що не потрібно пояснювати, як її використовувати. Але давайте в першу чергу подивимось на те, що йде в комплектації, як вона виглядає. Ну і, як на мене, дизайн тут, в першу чергу, дуже класний. Коли ви отримуєте зарядну станцію, в комплекті ви побачите ось такі дві коробки, ну і саму зарядну станцію. По-перше, прошу написати ваш коментар стосовно дизайну, чи подобається, чи ні, тому що я думаю, що більшості користувачів вона дуже сподобається, але цікава саме ваша думка. І так, що у нас є в першій коробці? У нас тут інструкція, рекламні буклети, тобто те, як її підключити правильно, як підключити сонце і тому подібне. Тобто, по суті, це така корисна інформація, яку можна знайти в інтернеті, тому навіть якщо ви її загубите, нічого страшного. А от якщо ви загубите ось цю коробку, це буде проблемою, тому що тут йде дріт, достатньо потужний, тобто він товстий, тут навіть написано, мабуть, 3 на 1,5. Тобто тут написана його пропускна здатність. І чехли на ручки для того, щоб вашим рукам було комфортно її піднімати на одну сторону, тому що двома руками підняти її достатньо важко, але тут є ручка і є колеса, до яких ми зараз і перейдемо. Як ви бачите, у нас з'явився вже більший дисплей. Він так само залишається інформативним, як і в попередніх версіях. Тут вказано ємність, вказано, що підключено, точніше, скільки споживає підключений прилад, і скільки, наприклад, коли ми заряджаємо, скільки вона споживає на зарядку, тобто скільки часу ще залишилось. Це все зрозуміло, плюс хотів би сказати, що є мобільний додаток, який дозволить нам контролювати повністю живлення нашого будинку, квартири, офісу або якогось комерційного приміщення. Також велику роль відіграє ручка для того, щоб транспортувати цю зарядну станцію. Наприклад, ви її зарядили від сонячної системи і вам потрібно її забрати з собою, наприклад, на роботу, може в подорож або ще кудись. За допомогою цієї ручки ви її зможете транспортувати, бо ті зарядні станції, які ручку не мають, я вже з досвіду хочу сказати, що дійсно незручні, тобто їх носити в руках дуже складно. Також ми бачимо, що тут є у нас класичні 4 розетки, хоча, в принципі, тут є ще 3, але універсальні, до яких ми повернемось трішки згодом. Тобто тут 4 звичайні розетки 230 вольт для підключення побутових пристроїв, є USB-C для зарядки ваших гаджетів. Зараз це універсальний стандартний роз'єм, який, мені здається, є в кожному гаджеті для зарядки. І USB-A, який так само дозволяє швидко зарядити ваш гаджет. Якщо я вже сказав про ручку для транспортування, звісно, тут є колеса. Колеса мають прорезинений склад для того, щоб було тихіше і зручніше її транспортувати по бруківці або по нерівній якійсь дорозі. Що хотів також сказати, якщо ми вже говоримо про більш потужні силові роз'єми, то хотів би трішки забігти наперед і розповісти про характеристики. Потужність цієї станції 4 кВт та ємкість акумуляторів 4 кВт, причому тут використовуються правильні акумулятори, літій-залізофосфатні, які дозволяють нам мати великий резерв і швидку зарядку, тобто у нас циклічність цих акумуляторів до 4000 циклів з втратою 20%. Потім ми так само ними користуємось, тобто 4000 – це не поділка, це тільки втрата до 20%. Всі залізофосфатні акумулятори просідають і тут так само. Тобто це є саме технічною характеристикою цих акумуляторів. Далі хотів би сказати, що якщо вам не вистачає потужності саме цієї, а точніше ємкості цієї станції, тому що потужності, я впевнений, вам вистачить, бо
навіть найпотужніший якийсь побутовий прилад абсолютно спокійно підключиться до цієї станції, то ємкість можна збільшити за допомогою двох акумуляторів, які купуються окремо. Також хотів би сказати, що тут дуже класна ергономіка. Тобто, як ви бачите, ховаються дверцята, все топчик. Тобто, ми можемо підключити один і другий акумулятор, збільшивши таким самим ємність цієї системи до 12 кВт. Це вау! Це дійсно можна протриматись навіть дуже довгі відключення і абсолютно спокійно себе почувати. Ну що, поїхали тепер до зарядки. Заряджати ми можемо за допомогою стандартного блоку, а точніше стандартного дроту, який йде в комплекті. Також не переймайтесь, якщо ви його загубите, то просто в технічних характеристиках подивіться пропускну здатність цього дроту для того, щоб він не грівся, і можете придбати абсолютно такий самий аналоговий для підключення цієї станції до 220 вольт в моменти, коли у вас є живлення і сонце. Це великий плюс, тому що ця станція може заряджатися за допомогою сонця з швидкістю 2,5 кВт, а точніше 2600 Вт. Тобто це нам дає можливість підключити сюди два поля і заряджати нашу станцію майже за 1,5 години. Це величезний плюс. Якщо ви впевнені, що у вас, наприклад, 3-4 години не буде відключення електроенергії, ви можете перемкнути перемикач у режим збереження акумуляторів, що дозволить акумуляторам трішки довше пропрацювати. Тобто, як ми розуміємо, що у кожного є ресурс, то з допомогою цього режиму цей ресурс буде трішки збільшено. А для тих, хто хоче повноцінно запустити великий будинок або навіть якесь виробництво, тут існує спеціальний силовий порт, який дозволяє об'єднати декілька Delta 3 Pro у єдину систему за допомогою концентратора. На боковій частині зарядної станції за магнітними дверцятами ховаються порти постійного струму. Зверху, як ви бачите, є порт 5521. Він підійде для відеоспостереження, для подачі живлення на роутер, медіоконвектори та на Starlink Mini. Тобто це класичний стандартний роз'єм 12 вольт. Нижче у нас йде порт керування RJ45 для підключення до вже якоїсь системи контролю, якщо у вас така присутня. І знизу йде порт Андерсон, який дозволяє підключити пристрої, які мають потужність біля 30 ампер 12 вольт. Плюс і мінус. З іншої сторони зарядної станції за магнітними дверцятами ховається силова розетка, яка може пропускати через себе до 16 ампер. Скачуємо додаток EcoFlow, реєструємось, потрапляємо на робочий стіл і натискаємо «Додати пристрій». Як ви бачите, система одразу побачила, що поряд у нас є Delta Pro з допомогою Bluetooth, ми змогли підключити наш пристрій. Підключили. Тепер система просить налаштувати EcoFlow, вказавши йому, яку інтернет-мережу використовувати, тобто мережу вашого роутера і пароль. Натискаємо Wi-Fi, шукаємо мережу нашого офісу, вказуємо пароль і натискаємо «Додати». Відбувається підключення до Wi-Fi. Вітаю, наша система тепер підключена до інтернету, і з будь-якої точки світу ми можемо користуватися і моніторити нашу систему. Це важливо, тому що ви таким чином будете розуміти, по-перше, відключення у вас електроенергія, чи не відключена, чи включені найголовніші пристрої у вашому будинку. Тобто це важливий елемент для зарядних станцій. І при обиранні станції прошу на це звернути увагу, тому що наразі EcoFlow одна з провідних систем, які дозволяють комфортно, стильно користуватися енергонезалежністю. Тепер давайте підключимо до нашої станції два потужних прилади. Я продемонструю, як виглядає керування в самому додатку. Тобто зараз в мене вже підключені два пристрої, вони включені на максимальну потужність. Один з них – це побутовий пристрій, потужний. Давайте включати. Як ви бачите, я можу моніторити, що споживає наша станція, тобто, точніше, скільки споживає наші прилади,
через нашу станцію, і я можу подивитися, скільки вона може в такому режимі пропрацювати. Це дасть мені можливість розрахувати час споживання, наприклад, якихось побутових пристроїв і розуміти, що якщо, наприклад, мені цей побутовий пристрій не потрібен, я краще включу, наприклад, зарядку ноутбуку, там, телефону або підключу холодильник і тому подібне, то краще зроблю це. Це мені дозволить саме мобільний додаток або екран. Але мобільним додатком користуватися набагато зручніше, тому що я так само можу відключити ті пристрої, які мені не потрібно, я можу контролювати, скільки взагалі за цілий день було споживання, і моніторити в реальному часі за день, за місяць, за рік всю цю інформацію. Це зручно і мобільно. Як ви бачите, ми підключили без додаткових блоків і додаткових роз'ємів Starlink Mini. Хто знає, наскільки складно інколи буває підключити Starlink до якоїсь звичайної системи, той зрозуміє, до чого я. А кому цікаво придбати цю зарядну станцію по спеціальній ціні, то промокод буде в описі. Шукайте, копіюйте і звертайтесь до нашого або інтернет-магазину, або до шоуруму. Користувачі зарядних станцій знають, наскільки станція буває шумною в момент зарядки, швидкої зарядки та максимального навантаження на виходи. Зараз, як ви чуєте, вона включена на максимальну зарядну станцію, тобто на максимальну потужність. Швидка зарядка і шуму майже немає. EcoFlow змогло досягти цього результату за допомогою новітньої технології X-Quiet, яка зменшує шум від зарядної станції майже до рівня нижче, ніж ми живемо постійно в навколишньому середовищі. Тому що ця зарядна станція видає шум біля 30 дБ. А я хочу нагадати, що людина у місті живе в постійному шумі біля 45-50 дБ. Давайте підб'ємо підсумки. Цієї зарядної станції вам вистачить для того, щоб підключити бойлер, підключити чайник, підключити холодильник, кондиціонер, телевізор, комп'ютер. Так, це все не одночасно. Тобто зрозуміло, що якщо ви підключите потужний бойлер біля 2-2,5 кВт і, наприклад, підключите чайник, то система якийсь термін пропрацює, тому що тут присутня система X-Boost до 6000 і пікова до 8000, але це буде короткострокова. Тому тут потрібно обирати. Я взагалі не раджу навантажувати ваші системи одночасно на велику потужність, будучи це подачу живлення від міста або просто використовуючи таку зарядну станцію. Тому хотів би сказати, що цієї станції вам абсолютно спокійно вистачить для того, щоб заживити квартиру. Якщо вам необхідно заживити будинок на довгий термін, можна докупити акумулятори, поставити їх зверху, розширити систему до 12 кВт, і цього вистачить на довгий термін відключення електроенергії. Також цієї системи буде вистачати на кемпінгу, в подорожах. Якщо ви подорожуєте між містами часто, то за допомогою ось такої системи вам не страшна буде відключення світла в іншому місті. Ви можете абсолютно спокійно живитися тільки від цієї станції і спокійно працювати, відпочивати, включити, наприклад, телевізор, приставку для своїх дітей, для того, щоб вони, наприклад, там трішки відпочили і не зважали на відключення електроенергії. І такої системи вам точно вистачить, якщо ви будете її використовувати під час відключення світла для, наприклад, заживлення газового котлу для обігріву вашого будинку або квартири, або для підключення якогось невеликого обігрівача для того, щоб зігрітися або зробити навіть просто каву і чай. Цієї системи повністю достатньо. В завершенні хотів би сказати, що дану систему ви можете замовити на нашому сайті і завітати у нас в шоурум. Вся адреса буде в описі або на нашому сайті. Дякую за перегляд. Всім пока!